Повчитися українським плавцям, як здобувати медалі, можна у наших сумоїстів. На всесвітніх іграх з неолімпійських видів спорту, що тривають в Колумбії, українські суматорі вибороли 5 нагород. Дві найвищої проби, дві срібні та одну бронзову. Наші спортсмени стали не лише авторами головних сенсацій змагання, здобули медалі здебільшого там, де не сподівалися. Без призових місць залишилися лідери збірної України – Аліна Бойкова та Костянтин Єрмаков. Проте приємні сюрпризи у вигляді золотих нагород принесли Україні Марина Прищепа та Олександр Гордієнко. До того ж, 22-річний одесит став відкриттям турніру. В одному зі своїх перших поєдинків він зумів перемогти абсолютного чемпіона світу з Японії. А Марина у фіналі виграла сутичку ще однієї представниці України – Марини Максименко. Поєдинок проти тезки та співвітчизниці чемпіонка визнала найважчим. Мы друг друга очень хорошо знаем, тренируемся на одной тренировке, ну, то есть на одном сборе, боремся по 5-6 встреч иногда за день. И поэтому то есть, это психологически самый сложный всегда поединок со своим человеком. Мы перевыполнили план прошлых всемирных игр, у нас две золотые медали, заняли второе общекомандное место, уступив только России, обойдя сборную Японии, родоначальника сумо.